Харківська музична театральна бібліотека презентує дистанційний шоу-клас з лекційною складовою «Малюємо квітку. Самчаківський розпис». Захід створено в рамках проєкту «Різнобарна Україна» та хобі-клубу «Створюючи красу». Напевно, важко знайти в Україні людину, яка б не чула про відомий на весь світ петриківський розпис. Але мало кому відомо, що звичка прикрашати сільські хати-мазанки дивовижними різнобарвними птахами, квітами, букетами, вінками, зорями була притаманна багатьом регіонам. Особливо славились своїми розписами хати в селі Самчики Старокостянтинівського району Хмельницької області, де це диво можна було побачити на власні очі ще у 50-х роках минулого століття. Тут в давні часи з'явився, з часом зник і нещодавно знову відродився і поширився Україною та світом мальовничий розпис, створений на основі традиційного народного декоративного мистецтва. Звідки з'явилася традиція, на жаль, сьогодні достеменно невідомо, адже згадки про них зустрічались хіба в народних піснях та у побутових речах з елементами розпису, які зберігались в музеях та у деяких коморах і скринях місцевих мешканців. Хоча ще на початку ХХ століття розпис білених стін та віконниць сільських хат фантастичними орнаментами з квітів був дуже поширений. Талановиті майстрині на замовлення розписували будинки неповторними візерунками та розвивали новий напрям цього мистецтва – мальовки. Розпис нанесений на окремі паперові аркуші. Саме мальовки та знайдені розписані ужиткові предмети у 60-х роках ХХ століття, коли настінний розпис майже зник з хат, і допомогли надати нового життя майже втраченому мистецтву та відкрити для широкого загалу цей його неповторний світ. У 60-ті роки ХХ століття самчаківський розпис почав відроджуватись зусиллями відомого українського етнографа, краєзнавця, історика і художника, також члена Національної спілки художників України Олександра Матвійовича Пажимського та його соратників. Та справді нове життя самчаківки розпочалось з знахідки у 70-х роках ХХ століття у селах Северини та Самчики художниками Олександром Пажимським та Геннадієм Раковським кількох хат і скрині, розмальованих візерунками. Відтоді місцеві художники, засновані Олександром Пажимським народною студією «Факел», пізніше «Просвіт», почали розвивати цей розпис як станковий, зберігаючи його традиційні елементи та розроблюючи власні сюжети. Тепер це художня школа, де навчають народному розпису. Її директором є Геннадій Раковський. Художню школу заснували у 1990 році, і ось вже скільки десятиліть вона навчає усіх охочих. Сьогодні в школі понад 60 учнів, окрім самчаківки, тут викладають писанкарство, техніку витинанки, розпис на склі та інші види українського традиційного декоративного мистецтва. Обов'язковими предметами є малюнок, живопис, композиція та історія мистецтва. Ця школа державна і підпорядкована обласному управлінню культури. Накази Міністерства культури України від 4 липня 2019 року за номером 510 традиція декоративного розпису села Самчики включена до національного переліку елементів нематеріальної культурної спадщини України. Є багато художників, що працюють у цій техніці. Також робляться персональні та колективні виставки. Серед молодих авторів найбільш відомою є Вікторія Радочина, яка також веде багато зараз курсів з саме самчаківського розпису, і про неї є багато відомостей в мережі інтернету. Орнамент самчаківського розпису можна побачити нині на керамічних виробах, одязі, листівках, плакатах, календарях. Розпис, що спочатку використовувався для здоблення будинків і інтер'єрів, поступово перебрався в інші сфери та отримав нове життя.
Давайте подивимось на те, які особливості цього розпису. На перший погляд, розпис простий, але це не так. Бажаючим навчатися, треба шукати майстра-вчителя та намагатися зрозуміти його глибоку філософію. Є правила і рекомендації, яких треба дотримуватись, і вони передають виключення від майстра до учня, так як, на жаль, ще писаних книжок від майстрів-метрів немає. Хоча вони над цим, кажуть, працюють. Та можна виокремити характерні риси стилю самчиківського розпису. Ну, по-перше, це чергування хвилястих і зубчастих ліній. Ось як у цій квіторці є і плавні лінії хвильками, і зубчасті. По-друге, це відсутність контурів навколо елементів. Тобто наш чернетковий контур, що ми будемо робити, він сховається за колір. Також це плоскісний графічний малюнок, як то кажуть, 2D. У малюнках цієї техніки багато стилізації різних елементів – рослин, тварин, людей. Посуду, музичних інструментів та навіть архітектурних будов. І тому сюжети можуть бути як звичні, так і надзвичайні, просто фантастичні. Тут все вже залежить від вашої фантазії. Композиція розпису часто складається з сюжетного малюнку. Thank you.
І додам, що і колірна гама самчиківського розпису також має сакральний сенс. В ній завжди є один об'єднувальний колір, зазвичай темний відтінок, який відрізнятиметься з-поміж інших. Часто використовується саме чорний колір. Він розділяє два кольори, що містяться на картині поруч, та створює глибину. Але може бути будь-який темний колір. Та сьогодні ми навчимось робити листівочку у техніці самчиківського розпису. Спочатку нам треба зробити ескіз композиції, по якій ми зробимо контур нашого малюнку та фарбування. У нас тема квітка, тому давайте подивимось, які бувають варіанти зображення квітів, яка в них серединка, полюстки, обрамлення листя. Тепер треба зробити наш композиційний нараз. У нас листівка, тому ми будемо дарувати файну квіточку у горшику. У нас буде центральна квіточка у всій своїй красі, квіточки, що тільки починає розпускатися, та бутончик, а також два пупіночки з листям. Ось наша композиція і готова. Тепер обираємо колір для квіточок, листя і горшика. Починаємо з листя. Потім у нас горщик та його орнаменти. Тепер пуп'янки та бутончики. І ось нарешті наша центральна квіточка-красуня. Ось так наша листівочка вже і готова. Ви також можете спробувати зробити це і самі. Дякуємо вам за увагу. Не забудьте поставити вподобайку та дивіться інші заходи нашої бібліотеки за посиланням. Тож до зустрічі на нових заходах нашої бібліотеки. Ми поруч і працюємо для вас. Дякуємо.